приятный шаг со стороны итальянской команды. Только что почтили они в памяти погибших в Украине. Минута молчания. Ну і вечір продовжується. Ну і перший бій сьогоднішнього вечора. Ми ще раз подивимося, вже точніше маю на увазі, на перший раз. Затусін Алієв буде боксувати сьогодні найлегший хлопець у складі команди «Українські атамани». Чекаємо на появу саме українського атамана. Дві перемоги він має в цьому сезоні. Його перемога у Алжирі, яку ми, на жаль, не бачили, тому що не було у нас трансляції, хоча алжирці обіцяли. Ну і його дебютна перемога, пам'ятаєте, над Аргентиною тут, у Києві, проти Крістіана Едуарда Роди. Там взагалі суперника виніс наш представник клубу українських атаманів. 50-45, така перемога дуже запам'яталася, і запам'яталася, що дійсно дуже класне це придбання, надбання для клубу «Українські атамани». Саме ось цей хлопець, взагалі, пропоную вам його запам'ятати. Не перший день у боксі, як то кажуть. Затусін Алієв і третій бій його, але суперник сьогодні, мабуть, найважчий з тих двох, які він вже відбоксував у всесвітній серії боксу. Дійсно, настояще іспитання сьогодні для Азата Усаналієва, тому що йому буде протистояти Ендрю Селбі, знакомий для многих боксер. В прошлом сезоні він виграв у нашого Івана Ельницького. Ой, этот парень. Помню, что тогда мы на выезде победили британцев. И вот Эндрю Селби был единственным боксером, которому удалось одержать победу в той матчевой встрече. Ну а сегодня в составе итальянцев только один итальянец, а все остальные легионеры. Казат Усаналиев – единственный легионер в нашей пятерке атаманов сегодня. Дійсно, відбувся такий трансфер із команди British Lionhearts. Опинився Ендрю Селбі у італійській команді, який так само у цьому сезоні, як і Усаналиев, перемагав Крістіана Едуарда Роду. До речі, за такого ж самого рахунку всі арбітри 45-50 віддали. Тому сьогодні, дійсно, очікуємо із першого бою одразу бій у кість. Але, знову ж таки, нагадаємо, що сьогодні нам дуже потрібна перемога для того, щоб залишитися на чолі групи, тому що, ну, в принципі, є така стратегічна позиція, що треба займати перше місце для того, щоб не отримати одразу ж у плей-офф суперника Кубу. Да, Валентин Соболєвський, главний тренер українських атаманів, говорив о том, що нужно одержувати победу в этой матчевой встрече, потому что задача выходить именно с первого места. Как мы знаем, напомню, если так случится, то мы будем встречаться с четвертым по рейтингу в подгруппе соперником. Сейчас это Россия, но все еще может поменяться. Напоминаем, это только 8-я матчевая встреча, всего их 10. На сегодняшний день у украинских атаманов 19 баллов, у итальянцев 17. Ну и бой начинается. Ну я одразу ж хочу вам повідомити, що цієї неділі про футбол не буде, я думаю, ви всі знаєте, але вже наступного тижня, 2 березня, як завжди, о 21:30, ми чекаємо на вас на телеканалі 2+2, там взагалі у нас такий спортивний день буде, окрім футболу ще й бокс, ми про це ми всі поговоримо ще. Тому пам'ятайте, 2 березня команда про футбол чекає вас о 21:30 на 2+2. Да, действительно очень хороший боксер, я имею в виду Усаналиев. Не зря его подписали украинские атаманы. Вообще это лучший боксер сборной Киргизстана. За последние 20 лет эта сборная практически ничего особенного не добилась в боксе. На Олимпиаду вообще лицензий не добыла. И вот Усаналиев за долгое время стал первым, кому удалось взять золото на чемпионате Азии. Хороший, действительно хороший боксер. Но Эндрю Селби, напомним, это парень, который дважды становился чемпионом Европы. На чемпионатах мира брал бронзу и серебро. На последнем чемпионате мира он взял бронзу. И мы видим, как бросается на размен Селби. И уже мы видим преимущество Усаналиева, в первую очередь, в скорости. И поэтому он тут его
переигрывает. Та і Селбі є чвертьфіналістом останніх Олімпійських ігор. Це, ну, звичайно, не медаль, але ви всі розумієте, що людина також пройшла, і всі ці надбання, про які вам щойно розказав В'ячеслав, зараз має нівелювати саме у Сіналі. Тому що нам, ще раз, нам дуже потрібна сьогодні перемога. Але ось італійці будуть, я думаю, проти. Та й такі відносини у нас з італійцями, В'ячеславе. Ну, ми, мабуть, їхню команду знаємо вже не гірше, ніж наших українських атаманів. Минулого сезону і в групі ми з ними боксували. Потім, ну, дуже драматичний півфінал. І ця перемога у заповненому палаці спорту 5-0, я думаю, пам'ятають всі українські атамани. Да, ну, если считать, то это уже шестая матчевая встреча в формате ВСБ между итальянцами и украинскими атаманами. Мы видим, какая удачная атака от Усаналиева. Многоударные комбинации ему приносят успех. Опять же таки, преимущество в скорости, оно очевидно. Как было тяжело Ильницкому боксировать против Селби, мы помним. Но Усаналиев сразу же с первого раунда нашел слабые места соперника и пользуется этим. Хороший суперник. Первый раунд заканчивается. Ты знаешь, такие, здається, йде бій за центр рингу. Жодний, якщо ми знаємо, ми дуже багато бачимо, коли хтось віддає супернику центр рингу і спокійно боксує другим номером, то тут хлопці навіть зав'язалися за те, хто буде боксувати першим номером, хто буде саме, хто займе центр рингу. Ну і такий, як завжди, трошечки так незрозумілий перший раунд. Завжди дуже важко рахувати, як мені здається, саме перший раунд, коли обидва ще добре дихають, влучають, чують тренерів. Тому що потім вже, коли з головою боксер іде у бійку, там вже нам трошки легше рахувати, тому що одразу ж бачиш, хто краще. Але ось бачимо, на цих повторах, все ж таки, правильно казав, Усаналіїв набагато влучнішим був, а ось від Селбі більше такої хаотичної роботи, мабуть, було у першому раунді. Але чекаємо, що там нарахували. Отдають всі троє судді Ендрю Селбі. К сожалению, сложно з ними согласитися, но, судя по повторам, действительно, более-менее ровний раунд. Но мені показалось, що все-таки більше точних ударів наносив Усаналіїв. Ну що, йому зараз потрібно все-таки більш уверенно виігрувати трьохминутки, раз таке суддейство. Ну і так, шановні друзі, одразу ж нагадуємо вам, що 28-го, ще не березня, точніше, ще лютого, у нас домашній бій проти алжирців. О 19:00 прямий ефір на телеканалі 2+2, це п'ятниця, вечір боксу у нас знову буде, алжирці до нас приїжджають, ми вас запевняємо, що трансляція відбудеться. Це не Алжир, які тільки обіцяють, як виявилось, ну головне, що у хлопців там вечір добре склався, у наших українських атаманів. Ну, а тут Усаналіїв просто пішов вперед з лівою рукою. Класно працює джебом, намагається завертати, довертати ці свої удари. Ну, а суперник Селбі вирішив, як зараз здається, відійти на відстань. Не підпускає поки що. Тримає на витягнутій руці суперника. Та й пускає займати Усаналіїва центр рингу. Да, мы помним, как хорошо передвигался по рингу Эндрю Селби. Зачастую он в этом компоненте превосходит соперников, но в этом случае это ему не особо помогает. Грамотно передвигается Усаналиев, держит центр ринга и предугадывает движение соперника. Но все равно побаивается такое впечатление Селби сейчас своего оппонента. Уж очень он так включил заднюю скорость и постоянно. Та й намагається не підпускати. Здається, такий головний сценарій від британця – не підпускати Усаналіїва на коротку дистанцію, якомога менше пропустити у цьому другому раунді. Знову ж таки, за рахунок таких розмаїтих ударів. І знову ж таки, завершити на свою користь другий раунд. Але проти цього, звичайно, Усаналіїв, який йде вперед. Тут после команды стоп, кстати, нанес удар Селби, но рефери сделал замечание по чему-то Азату, то, что он придерживал соперника. Слышим, как зрители поддерживают Эндрю. Напомним, что это британец.
А на сегодняшний день в четвертом сезоне ВСБ британской команды нет. Поэтому многие боксеры вот так рассыпались по другим командам. Та взагалі таки, да? Так кажуть більше, мабуть, у футболі. Трансферів відбулося у світній серії боксу. Ми сьогодні у хевівейті бачимо Міхая Ністера, який, як ви пам'ятаєте, у попередньому сезоні боксував за Астану Орландс, якого у фіналі просто прибив Олександр Усик. Сьогодні ми подивимось на ваших хлопців, буде якраз Міхай Ністер та Єгор Плівак. Непростой второй раунд. Ну, як бачимо, навлучав Усін Алієв. Ну, в то же время были хорошие моменты. Це написано на обличчі у Селбі. Да, в то же время, все-таки, мне показалось, были хорошие моменты и у британца. С дальней дистанции он попадал. Вот как сейчас. Ось двіечка дійсно зайшла. Я думаю, як ще у дитинстві вчили бити Селбі. Італійська публіка, як бачимо, заповнена зала у Італії. Ну, всі пам'ятають добре українських атаманів. К сожалению, и второй раунд мы проигрываем. Да, это арена Паула Косига. Около 5000 зрителей тут вмещается. Напомним, что ребята боксируют в городе Джела, Италия. Третий раунд. Ну, італійці є, точніше, не є нечинними, але є, були чемпіонами всесвітньої серії боксу сезону 2011-2012. Саме так, з цього приводу зірочка у них над емблемою. Взагалі італійці люблять ось такі перемоги, закріплювати зірочками на своїх емблемах. І, мабуть, ось згадуючи попередній сезон, вони ще жили тією перемогою у сезоні, тому що мені здалося, що спочатку якось так легко поставилися до нашої команди, поки ми не почали їх бити. Ось третій раунд і початок. Перша хвилина тут вже найважчий, мабуть, із початків для Усін Алієва за всі ось два бої. Два з половиною двобої у всесвітній серії боксу. Тут же дуже впевнено розпочав його суперник Ендрю Селбі. Да, і в першому раунді було нелегко Ендрю Селбі адаптуватися к Усін Алієву. І раунд був більш ровним. То зараз ми бачимо все-таки його роботу ног, його постійне передвіження, маневри, які переходять плавно в атаку. Дуже вовремя. Многое он делает в атаке, и это приносит ему успех. Сейчас Усин Алиеву пока что не удается выйти на свою ударную дистанцию, как это было в первом раунде. Хотя, казалось бы, он контролирует центр ринга, но прижать очень шустрого Селби тяжело. Хотя этот раунд может быть, в принципе, переламным, если выиграет цей раунд, то у Синалів є ще шанс виграти і загалом цей бій, тому що ну, така вага навряд чи тут. Нокаути ми побачимо, хоча ну, все може бути, в принципі. Ну, скажімо так, предпосилок к нокдаунам, нокаутам нет. Ребят сложно назвать панчерами, і, в общем-то, вони на це ставку не роблять. Оба більше працюють на качество і количество, ніж на мощність своїх ударів. Чуємо три удари і ноги. Це Валентин Соболевський зараз керує діями свого підопічного, який йде вперед, двічі влучає, а потім вже пірнає від нього суперник. Я би навіть сказав, що якщо багато зараз порівнюють формат ВСБ з професіональним боксом, то от зараз ця пара, ті, хто багато смотрить бокс, согласяться, мабуть, що іменно напоминає любителів більше. Да? Немає такої професіональної манери, от, особливо в нанесенні ударів. Манера любительская на лицо. Ну что ж, третий раунд снова тяжелый для Азата Усин Алиева. Посмотрим сейчас, какой тут счет. Чи не можемо сказати так візуально, що якось важко бити Усин Алієв. Ви бачите його форму, в принципі, за ті два поєдинки, які вже були
слайді українських атаманів, він, здається, знаєш, як перший раунд починає, так п'ятий і закінчується щодо фізичного, щодо фізики, дихання. Взагалі до Сіналіва питань не було, але сьогодні ми одразу ж анонсували, що суперник, мабуть, найсильніший у нього. Ну, тут так не відмаш. Да, но сильнейшие соперники ждут сегодня не только Азата Усаналиева. Напомню, что впереди у нас Павла Ищенко, нашего чемпиона Европы 2013 года. Ну, тут, как мы и прогнозировали, третий раунд отдают британцу. Так вот, Ищенко в следующей паре у нас встречается с очень сильным бразильцем Робсоном Консейсао. Та й взагалі у нас далі суперники Вінченцо Манджіакабре, Абдель Хафід Бенчабле, яких ми всі пам'ятаємо, проти яких боксували ще не так давно наш Олександр Гвоздік, наші зірки. Сьогодні вже в бій йдуть молоді хлопці, на яких, в принципі, зараз робиться вставка і в національній збірній України. Знову ж таки, нагадаємо, такий рік іде, в якому немає ані чемпіонату світу, ані чемпіонату Європи, тому ось такий серйозний шанс для цих хлопців і перевірити себе перед наступним роком. Саме всесвітня серія боксу. Випадає капа у Селбі. Ми слышали підказки тренера насчет того, що соперник вже дохлий, він устав. Ну, таке впечатлення, що дійсно Саналіїв в хорошій фізичній формі і дуже неплохо почав цей раунд. Не просто так випадає капа у соперника. Ще три раунди, на жаль, поступився. Сіналіїв за однакового рахунку 10-9, одностайно, тобто загальний рахунок 30-27. Да, к сожалению, времени уже не так много, чтобы что-то исправить сейчас у Сіналіїва, но он не будет прекращать попыток, так скажем, это сделать. Хотя, конечно, мы понимаем, что для победы нужен хотя бы нокдаун уже в этом бою. Что у нас случилось? Похоже, рассечение получил наш легионер. Да, небольшая сечка. Скорее всего, столкнулись головами ребята. Ну, якось так допоміг рефері, чесно кажучи. Так і я міг допомогти Усаналіїву. Да, все може бути. Можуть навіть цей бой остановити, ми знаємо. В цьому сезоні навіть вже, здається, двічі ми таке бачили. В формате ВСБ не так часто дают боксировать с такими рассечениями, как в профессиональном, допустим. Гоняет просто по рингу сейчас назад своего соперника. Селби больше думает о защите, нежели о атаках. Не так часто набагато атакует. Більше запрацював ногами, ніж руками Селби дійсно в четвертому раунді. Начебто зрозумів, що три раунди, які були за ним, ніби ти все вирішив, але ну, не, хай не поспішає. Сіналіїв до останнього буде йти вперед. Я з тобою повністю погоджуюсь. Да, но все же, конечно, вот эта манера передвижений в защите у Селби, вот сейчас он, да, челночок демонстрирует, это все радует глаз. Красиво у него многие моменты получаются. И сейчас вот он на кураже снова-таки противостоит нашему легионеру. Проваливает. Ну, ви чуєте місцеву публіку. Взагалі, я думаю, боксувати нелегко в Італії. Завжди там дуже віддано. Гарячі такі італійці вболівають за своїх. Хоча не так вже і багато там сьогодні буде своїх італійців. Ну і четвертий раунд. Раунд закінчився. Можливо, ледь не найрівніший раунд. Ну, мені показалось, що дуже хорошо почав Сіналіїв, але от після того, як отримав розсечення, це його дезорієнтував якийсь момент, і він трохи потеряв ініціативу, але починав неплохо. Так що посмотримо, на що більше обратять увагу тут судді. На начало раунду або на концовку. У концовки був Селби краще. Понял, да? Он должен начало выиграть, блядь. Выливай его. Не беги, дистанцию на развернуть. Ты должен выиграть. Ну и наяскравейшие моменты первого раунда, действительно, кровь. Все, последний раунд. У Сіналіїва. Сечка
очень и очень непростая. 10-9 отдают двое судей Селби. Один все-таки отдал Усыналиеву. Четвертый раунд. Ну і п'ятий, останній раунд. Диво лише може трапитись для того, щоб виграв Усыналиев. Тільки достроково, якщо завершиться цей бій. Але ми вже щойно бачили четвертий раунд, який відпрацював дуже класно суперник на ногах, не на руках. Який ось тікав, будь-що тікав від таких розмінів. Ну вот, что нужно сейчас Усыналиеву, это, конечно, многоударные такие продолжительные серии. Потому что, как правило, реагирует на атаки соперника Эндрю. Первый-второй удар он прочитывает, легко уходит. Ну а вот дальше уже сложнее, когда навязывает такой размен сопернику Азад. Там у него возникают успешные моменты. Снова неплохо прижал канатом Азад. Точні удари почали проходити від нього. Ну і зараз так ось дивимось, так, з тобою, і легко на ногах працює, і все добре бачить Усыналиев. Чому ж раніше не вімкнувся? Чому у третьому раунді? Вже просто ну, не скажеш, що суперник дає це робити, так? Ні, ну, все-таки суперник крут, скажімо так. Ще раз напомню, що Ендрю Селбі – це двократний чемпіон Європи. Дважды брал медали на чемпионатах мира, серебро и бронзу, бронзу на последнем чемпионате мира. Этот опыт на его стороне, у Азата Усыналиева таких достижений нет, у него только золото чемпионата Азии. Ну и сейчас мы видим, как позволяет себе даже с опущенными руками боксировать. Это уже тут на публику. Ну, это манера британца, помним, как выводил из себя... От Ивана Ильницкого, так да, уж мы с тобой... то же самое он делал. Но это тоже нужно к этому быть готовым, потому что психологически это может надломить соперника. Казалось бы, Селби с опущенными руками, а ты по нему не можешь попасть. Капов. Капа снова британца. Ну, уже предупреждение получает Селби. Вполне возможно выплевывает специально капу, чтобы передохнуть. Ну, а мы слышали, что наши тренера там подсказывают Усыналиеву, чтобы он шел и ломал соперника. Ну, як це він щойно намагався зробити, пішов із прямим і додавав ударною рукою. Правою намагався просто проломити там суперника, майже влучилось. Трошечки, ти знаєш, зросту, мені здається, у цьому двобої. Мені здається, не вистачило Усыналиеву. Манера Селби очень, да. Правильно. Все-таки, в первую очередь, вот манера неудобная Селби. Хорошие у него навыки в защите. Вот так заканчивается этот бой. Там пытался даже руки за спину себе закладывать Селби и показывать, насколько он неуязвим. В принципе, неплохо. Не скажем, что блестяще. Но очень-очень неплохо Селби отбоксировал. Передивився все-таки останній раунд, мабуть, DVD з записами двобої Фроя Джонса. Да, простим йому це позерство, цю браваду. Потому как ну, он себе ее позволил не просто так. Он действительно заслужил победу. Но мы все-таки дождемся официального оглашения результата. И напоминаем, что впереди у нас еще 4 поединка. И следующая пара — это наш Павел Ищенко против бразильца Робсона Консуэйсао. Ну так, что же мы очікували появи Паши Ищенко. Він сьогодні з'явиться. Всі пам'ятаємо, який бокс демонструє Павло Ищенко. Ну і тут ще раз пригадаємо сьогоднішній перший бій. Хлопець з клубу «Український атаман» Азат Усыналиев боксував проти Ендрю Селбі. Ну і так, забігаючи наперед, навряд чи, я думаю, що 5 раунд віддадуть Усыналиеву.
Даже если отдадут, то, в общем-то, победу это не принесет. Мы видели на повторах, что все-таки вот действительно и антропология помогла тут Селби. У него руки подлиннее, и с дальней дистанции преимущественно у него было. Да, единогласным решением Эндрю Селби побеждает. И таким образом в этой матчевой встрече мы пока что проигрываем со счетом 1-0. Но впереди еще 4 боя ждем их.